Всім доброго дня. Сьогодні 22 липня. Ми в Одесі. Жара. Привезли такий трактор. Офігітельна комплектація. Напрацювання взагалі мінімальне. Це челенджер. Ось такого плану. З навігацією. З Литви. Доїхав дуже швидко до нашого замовника. Зараз відпочинок. Адже тепловий режим 28 градусів. То ми відпочиваємо з водієм і прямуємо до нашого замовника вже на відвантаженні. Будемо вирушати в дорогу вже. Дякуємо нашому замовнику за вибір нашої компанії. Хай працює на його полях, приносить йому достаток, щастя і прибуток. Телефонуйте до нас, компанія Agrox. Ми доставимо вам будь-яку техніку з Європи з мінімальним напрацюванням. І доставимо будь-який куточок України. Телефонуйте до нас, компанія Agrox. Ми знаходимося в місті Полтава на вулиці Міщенка 2. Всім перемоги!